ефірі програма «Фінанси». Аналізуємо найголовніші новини фінансового ринку. Розуміємо причини змін, які відбуваються. Приймаємо рішення свідомо. Далі говоримо про таке. Парламент ухвалив закон про фінансові векселі. У нашому сюжеті аналізуємо переваги та недоліки цього інструменту. Основні новини тижня мовою цифр – 22 мільйони доларів вартість української біржі та ПФТС. У рубриці «Особисті фінанси» допомагаємо приймати зважені фінансові рішення. Говоримо про дорожні чеки. Наприкінці минулого року в українському законодавчому полі відродили забутий уже термін «фінансові векселі». Навіть два їхні підвиди – казначейські та банківські. Право випускати банківські отримав Нацбанк. Говорять, що такі векселі потрібні, аби збільшити обсяг ліквідності системи. Довгі роки Національний банк мав позицію, що вексель є тільки такою бумагою, яка має товарне наповнення. То есть были товарные векселя, любая операция вексельная, которая не обслуживала товарный поток, считалось, что это фиктивные операции и имели признак финансового векселя. Сейчас законодательство по ценным бумагам изменилось. Фінансові векселя реабілітовані. Момент випуску перших фінансових векселів, напевно, настане ще не скоро. Але експерти уже бачать кілька принципових законодавчих конфліктів. Сьогоднішнє відновлення фінансового векселя відповідності до змін в податковий кодекс і інші нормативно-правові документи, він конфліктує з іншими законами України. Ну, насамперед, фінансовий вексель планується випускати в бездокументарній формі. Як ми знаємо, Україна ратифікувала Женевську конвенцію, де чітко записано, що вексель – це цінний папір, який випускається в документарній формі. Казначейські ж векселі зможе випускати уряд і використовувати для оформлення бюджетної заборгованості. Перш за все, щодо повернення ПДВ. Фахівці певні, саме цей фінансовий інструмент життєздатний, хоча і невигідний для підприємств, котрі будуть отримувати ПДВ векселями. Адже продати потім всі ці папери можна буде хіба що з дисконтом. Але попит буде. Прежде всего, в них будуть заінтересовані, як... банки с иностранным капиталом, которые работают на рынке в то же время, на рынке ценных бумаг Украины, так и государственные банковские учреждения, которые будут таким образом выкупать с дисконтом данные вексели и тем самым снижать долговую нагрузку государства на внутренний рынок. Поява механізму векселів зніме з держави проблему виплати живими грошима заборгованості підприємствам, що потребують відшкодування ПДВ. Їм будуть виписувати векселі. Це перший головний інтерес уряду у цьому законопроекті. Безусловно, підприємствам буде вигідніше продавати векселя на вторичному ринку, хоч і з дисконтом. Наскільки мені пам'ятається, кілька років тому подібна ситуація з возмещенням НДС вже була і дійсно працював активно вторичний ринок. Дисконт достигав до 15-20%. Безусловно, збитки підприємств були, однак, учитывая те, що інших способів возмещати НДС у них не було, то, безусловно, вони прибігали к потерям ради получения хоть какого-либо возмещения. Експерти відзначають, навантаження на бюджет знизиться. Кошти, закладені на виплату відшкодування ПДВ, будуть переноситися на зобов'язання держави. Тобто цей варіант – продовження політики накачування внутрішнього державного боргу. Це другий інтерес уряду. Але є ще один важливий аспект. Векселі принципово відрізняються від ОВДП та ПДВ-облігацій. Просто векселя не увеличивают государственный долг. Они так пишутся, они по методике МВФ не будут учиться в качестве госдолга. Просто потому, что мы там должны соответствовать каким-то требованиям. Если мы выпускали НДС, облигации или ВГЗ, это каждый раз бы увеличило госдолг. Ну і, відповідно, ми б там не проходили по всі ці параметри з МВФ. Коли ми випускаємо векселя, ми це обходимо. Все було б чудово, але залишається головне питання. Чи не призведе випуск казначейських векселів до роздування реального дефіциту бюджету? Продовжуємо стежити. А далі про найголовніші новини тижня мовою цифр. У 22 мільйони доларів оцінили вартість української біржі та ПФТС. Цифру наводить Комерсант Україна. Біржі перебувають у процесі злиття. До завершення року контроль над ПФТС та українською біржею має встановити український біржовий холдинг, 100% якого належить московській біржі. Після консолідації майданчиків випустять акції українського біржового холдингу, номінальна ціна яких – 100 гривень за акцію.
2010 року, коли польський уряд вирішив випускати акції Варшавської фондової біржі, сам майданчик оцінили у 640 мільйонів доларів. 600 мільйонів доларів надасть Світовий банк на модернізацію ЖКГ в Україні. Планують реалізувати два нових проекти, спрямовані на модернізацію та підвищення енергоефективності. Перший проект – оновлення 10 комунальних підприємств централізованого теплопостачання. Другий – доведення до ладу систем водопостачання та водовідведення у містах України. Заборгованість населення з оплати житлово-комунальних послуг у травні 2013-го майже 12 мільярдів гривень, хоча й зменшилася порівняно із квітнем на 6,9%. Майже 5 мільйонів гривень заплатить клінічна лікарня «Феофанія» за послуги з обміну досвідом із німецькими лікарями. Гроші нададуть на проведення телемостів із фахівцями німецької клініки. Тамтешні лікарі у режимі реального часу будуть давати медикам «Феофанії» майстер-класи російською мовою. Кілька тижнів тому повідомляли, що для завершення хірургічного корпусу Старосамбірської центральної районної лікарні, що на Львівщині, не вистачає 16,5 мільйонів гривень. Нині лікарня у будівлі зведеній ще в 40-х роках 19-го століття. У рубриці «Особисті фінанси» ми розпочинаємо цикл із порадами для туристів, як вигідніше відпочити та що для цього потрібно. Сьогодні говоримо про дорожні чеки. Якщо ви під час подорожі хочете завжди мати під рукою гроші, але панічно боїтеся втрати чи крадіжки готівки та пластикових карт, то дорожні чеки – найкраще рішення ваших проблем. Про всі їхні переваги та недоліки ми спитали в Максима Кухаря. Максим Кухар – генеральний директор туристичної агенції. У турбізнесі працює 10 років, завзятий турист. Відвідав 28 країн світу. Що таке дорожні чеки? Дорожній чек – це форма документу строгої звітності, який випускається певними платіжними системами для того, щоб туристи, подорожуючі, які здійснюють подорожування за кордон, могли придбати ці дорожні чеки в фінансових установах в своїй країні і потім здійснювати розрахунок цими ж дорожніми чеками за кордоном. Дорожні чеки існують різного номіналу під більшість валют популярних. Найпопулярніші, зрозуміло, що це американський долар і євро, це найпопулярніше. Існують різного номіналу, наприклад, там 50, 100, 200 євро, аналогічно так само і в доларах. У нас в країні ці дорожні чеки, можливо, можна придбати в фінансових установах, як правило, це банки. Випускають платіжні системи міжнародні, світові. У чому переваги та недоліки дорожніх чеків? Перша і найбільша перевага – це те, що товарний чек, зручність цього товарного чеку, що при виїзді за кордон в разі втрати цього товарного чеку скористатися їм ніхто інший не може. Це найбільша перевага, яка стосується товарного чека. Звичайно, що поряд із цим на сьогоднішній день з'являється величезна кількість недоліків із товарним чеком щодо зручності використання його. В першу чергу, це те, що потрібно чітко, те, що я сказав, для отримання, розписатися на чеку. Якщо, не дай Бог, підпис не буде співпадати із підписом, поставленим в банку при купівлі, продавець може поставити під сумнів, що підписи співпадають і чек буде недійсним. По-друге, потрібно обов'язково мати при собою посвідчення особи. Плюс, не всі організації на сьогоднішній день, на жаль, в Європі, в світі, беруть до уваги і беруть до використання торгові чеки. Зрозуміло, що, наприклад, в Сполучених Штатах Америки це дуже розповсюджений елемент розрахунку, але, наприклад, в Європі не скрізь всі готелі, ресторани, магазини беруть до оплати дорожні чеки. Тому це, наприклад, один з недоліків так само. Крім того, якщо ви, наприклад, втрачаєте цей дорожній чек, для того, щоб його потім відновити, потрібно звертатися в те місце, яке вам видало цей дорожній чек, з паспортом, документом, який посвідчує особу. Крім того, дорожній чек не можна передавати третім особам. Тобто, якщо ви є власником дорожнього чеку, розрахуватись можете виключно ви. Своїм друзям, близьким, рідним уже передати цей дорожній чек ви так само не можете. Чи популярні дорожні чеки в Україні? Чесно кажучи, популярністю не користуються. Хоча по статистиці за останній рік
продаж товарних чеків був збільшений десь біля 100%, тобто вдвічі збільшився продаж дорожніх чеків. Але тим не менше, це не є показник того, що вони є популярними серед туристів. Наш український громадянин віддає перевагу в першу чергу готівці, в другу чергу це платіжним карткам. Наприклад, в світі, щоб перевести цей дорожній чек в готівку, потрібно знайти обов'язково представництво банку. Зрозуміло, що якщо гроші знаходяться на платіжній карті, то простіше знайти термінал або розрахуватися через посттермінал в будь-якій там магазині, ресторані чи, можливо, готелі. В сьогоднішній день, як правило, дорожні чеки використовують для гарантії того, що у туриста є кошти, наприклад, консульства і посольства при відкритті віз, вони вимагають, ну, просять надати фінансові гарантії, і один із видів фінансових гарантій є дорожні чеки, які видають фінансові установи. Чеки у яких валютах та якого номіналу пропонують в Україні? Найпопулярніші – це долар-євро. Номіналом, наприклад, від 20 євро кожного банку по-своєму, 20, 50, 100, 200, якщо це євро, якщо долар, зрозуміло, є 50, 100 доларів, є 20 доларів. Є і інші валюти, але вони менше популярні. Як правильно користуватися дорожніми чеками? При розрахунку, в першу чергу, потрібно у представника установи, де ви хочете розрахуватися дорожнім чеком, уточнити, чи є можливість розрахунку дорожнім чеком, показати номінал і показати сам дорожній чек. Надалі потрібно просто мати при собі, у разі, якщо установа приймає дорожній чек, мати при собі обов'язково посвідчення особи, паспорт. Ну і, зрозуміло, бути безпосередньо тією особою, яка є держателем дорожнього чеку. Якщо дорожні чеки для вас в новинку, не бійтеся спробувати. Хоча цей інструмент досі не популярний в Україні, можливо, він саме для вас. Приємних подорожей! У рубриці «Особисті фінанси» вже наступного тижня не пропустіть «Duty Free» – усе про магазини безмитної торгівлі. Ми знаємо все про гроші.